12 година Україна. Інтері час новин у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Сполучені Штати завдали масованого ракетного удару по сирійській авіабазі у провінції Хомс. У Пентагоні упевнені, саме звідти у вівторок було вчинено атаку із застосуванням забороненої хімічної зброї по місту Хан-Шейхун у провінції Ідліб, у наслідок чого загинули десятки мирних жителів. Тему продовжать мої колеги. 59 крилатих ракет «Томагавк» випустили два військові кораблі США, дислоковані у Середземному морі. Поцілили в аеродром Шайрат у провінції Хомс. За даними спостерігачів Сирійського центру з моніторингу прав людини, в результаті атаки загинуло четверо сирійських військових, а сама авіабаза майже повністю зруйнована. Це відповідь США на застосування урядовими силами хімічної зброї у провінції Ідліб 4 квітня по контрольованому повстанцями місту Хан-Шейхун. Найімовірніше, це був нервово-паралітичний газ «Зарин», який викликає тяжкі отруєння. 75 людей загинуло, з них половина – жінки та діти. Радбез ООН не зміг ухвалити резолюцію про засудження нападу. Своє вето наклала Росія. І одразу ж у Білому домі запевнили – варварський акт насилля просто так не залишать. Я наказав нанести ракетний удар по сирійській авіабазі. Режим Асада – загроза для Сполучених Штатів та наших союзників. Я закликаю усі цивілізовані країни докласти зусиль, щоб припинити кровопролиття у Сирії, а також подолати тероризм у будь-яких його проявах. Підтримали США у Європі. У британському уряді заявили, що вважають ракетний удар закономірною відповіддю на хімічну атаку сирійських урядових сил. А міністр закордонних справ Німеччини Зігмар Габріель реакцію США назвав зрозумілою, зважаючи на те, що Радбез ООН не спромігся на рішучу позицію. Натомість у Сполучених Штатах далеко не всі схвалили дії свого президента. Гадаю, це було божевільним кроком. Він діяв дуже швидко, не подумавши добре про наслідки. Я взагалі вважаю, що нам не слід втягуватися у той конфлікт. Я, в принципі, проти всього, що робить Дональд Трамп. Я глибоко співчуваю жертвам хімічної атаки в Сирії. Це жахливо. Але я певен, що участь у сирійському конфлікті відволікає нас від внутрішніх проблем та реальних зовнішніх загроз, таких як Росія. Російський президент Володимир Путін вже назвав ракетний удар США агресією проти суверенної держави, до того ж під надуманим приводом. Відреагували на напад і сирійські посадовці. Губернатор провінції Хомс запевнив, що це не завадить сирійському уряду і надалі продовжувати боротьбу з тими, кого вони вважають терористами. Тож, вочевидь, подальших жертв у Сирії не уникнути, а швидкого вирішення конфлікту годі й чекати. Катерина Кравець, новини, телеканал «Інтер». І далі про Україну. Чотирьох українських бійців поранено на Луганщині. У Попаснянському районі військова автівка підірвалася на міні, повідомили у військово-цивільній адміністрації. До того ж, через ворожі обстріли у районі Станиці Луганської вже вкотре зірвано розведення військової техніки. Минулої доби зафіксовано майже 50 обстрілів. Найгарячіше було на Маріупольському напрямку. Сьогодні вночі окупанти били по Водяному та Авдіївці. Репортажі з лінії розмежування. Далі. Бої навколо містечка тривають майже цілодобово. Вибухи на передовій чути навіть у середмісті. Незважаючи на першоквітневі домовленості, бойовики продовжують поливати захисників автівки із танків, артилерії та мінометів. Позиції наших вояків вже давно винесені за межі міста на кілька кілометрів, але проросійські найманці продовжують бити по передмістю. Зачувши чергові постріли, Павло сідає за кулемет. Будь-якої секунди тут може знову зав'язатися бій. Вон виход був тільки що, хлопок. Зараз може десь упасти, може тут, може десь далі. Б'ють по мирному населенню Авдіївки. Теж. Від цих позицій до окупованого Донецька лише кілометр. З аеропорту, зруйнованого ще на початку бойових дій, він був ще ближчим. Нині залишок будівлі бойовики перетворили на монолітний укріпрайон. Звільняти українське місто Микола пішов добровольцем ще 2014-го, каже, за 3 роки, хоча й втомився від війни. Але сил вистачить її закінчити. Тут рядом все. Дім далі набагато. Доламати треба. Якщо почали, треба закінчувати. А от найманці закінчувати її, схоже, не збираються. За даними, на 4-ту годину вечора по наших захисниках загарбники 11 разів відкривали вогонь. Серед українських воїнів один поранений. Станіслав Кухарчук, Вадим Ревун, Володимир Малахов. Новини, телеканал «Інтер» з Донецької області.
Сьогодні оголосять вирок у справі бійців «Торнадо». Заключне засідання почалося 2 години тому в Оболонському суді столиці. З міркувань безпеки воно триває у закритому режимі. У суді сьогодні оголошено неробочий день, а сама будівля оточена правоохоронцями. Нагадаю, вояків звинувачують у створенні злочинного угруповання, вчиненні кількох убивств і зґвалтувань. На Хмельниччині співробітники СБУ запобігли теракту, керував організацією диверсії співробітник ФСБ. За його вказівкою, завербована через соцмережу жителька Хмельницького прибула на автовокзал Одеси. Там мала отримати пакунок із вибухівкою, відправлений із Придністров'я. Кур'єра затримали. Правоохоронці вилучили вибуховий пристрій потужністю 600 грамів у тротиловому еквіваленті. Державне підприємство «Документ», яке видає закордонні паспорти, відновило роботу. Ще зранку на сайті з'явилося повідомлення, що відомство не працює, адже після вчорашнього рішення про надання Україні безвізу, кількість охочих оформити біометричний паспорт різко зросла, тож сайт завис. Нагадаю, напередодні Європарламент проголосував за безвізові поїздки для українців на початку травня. Рішення ще має затвердити Рада ЄС, але це радше формальність. Тож уже із червня українці зможуть подорожувати до 30 країн Європи без віз. Йдеться про короткотривалі поїздки до 90 днів. Для цього треба мати закордонний біометричний паспорт. Нарешті громадяни України отримають можливість подорожувати Європою без віз. Це серйозний крок на шляху до реалізації прагнень людей, які були на Майдані. Україна виконала всі необхідні вимоги за рекордний час. Рішення Європарламенту – це значно ширше, ніж вільні подорожі і свобода пересування. Це ще й більша гордість за українське громадянство та привабливість українського паспорту. Це символ приналежності України до спільного європейського цивілізаційного простору. Це яскравий маркер того, що Україна – частина об'єднаної Європи від Лісабона до Харкова, і ми поділяємо спільні цінності. Безвіз та організаційні питання з ним пов'язані, обговорювали сьогодні урядовці у парламенті. Діалог депутатів і представників Кабміну слухав наш парламентський кореспондент Олександр Васильченко. Від нього дізнаємося подробиці, він на прямому зв'язку. Олександре, добрий день, вам слово. Вітаю. Говорили у Верховній Раді сьогодні також і про безвіз. На годині запитань до уряду Павло Клімкін подякував усім народним депутатам за те, що вони впровадили усі реформи, які були потрібні на шляху до безвізу. Нагадаю, їх було понад 150. Також Павло Клімкін зазначив, що сьогодні на всій території Євросоюзу починає діяти новий регламент перетину кордону. Стосується він всіх країн Євросоюзу, і, власне, з чим це пов'язано, давайте послухаємо далі. Працює новий регламент Європейського Союзу, який спрямований для підвищення безпеки. Це означає, що він працює не тільки для громадян України, не тільки для громадян країн-членів ЄС, але абсолютно для всіх. Це означає, що можуть бути додаткові перевірки. Також заслухали голову міграційної служби. Він зазначив, що більше 3 мільйонів українців вже отримали біометричні паспорти, а також додав, що перед святами і перед відпустками все більше українців звертається для того, щоб отримати біометричні паспорти. У міграційній службі зазначили, що до напливу людей підготувалися і відповідно справляться з поставленим перед ними завданням. Після цього перейшли і до внутрішніх питань. Нардепи звернулися до Володимира Гройсмана стосовно неефективності роботи фонду держмайна. Сам прем'єр зазначив, що вже давно незадоволений роботою фонду держмайна, тому ж буде вимагати від фонду більше ефективності і більшої прозрачності у їх роботі. Також сьогодні торкнулися і питання НАЗК. Павло Петренко зазначив, що сьогодні Мін'юст має винести на розгляд новий закон стосовно урегулювання роботи НАЗК. Стосовно цього закону мають оголосити новий конкурс на обрання голови НАЗК. Також зроблять так, щоб керував у НАЗК один керівник, а не як зараз колегія. Давайте послухаємо.
Ми пропонуємо, щоб на рівні закону було обмеження нарахування премій, необґрунтованих керівникам НАЗК. Четверте, ми пропонуємо, щоб був введений зовнішній аудит за діяльністю НАЗК протягом кожного року. Також сьогодні нардепи мають розглянути два законопроекти. Вони відносяться фінансування освіти, а також надання іменних стипендій. На цьому така інформація поки. Олександре, дякую вам за розповідь. Це Олександр Васильченко, він сьогодні чергує в парламенті, і від нього щойно ми дізналися, що відбувалося у Верховній Раді у першій половині дня. Злочинців, які пограбували ювелірний магазин на мільйон гривень, затримали на Житомирщині. До приміщення магазину увірвалися двоє чоловіків у масках. Один із них мав битку, а в іншого був пістолет. Злодії розтрощили вітрину та винесли коштовності. Затримали їх наступного дня. Під час обшуку поліцейські знайшли украдене золото та інші речові докази. Бурштинокопачі облаштували блокпост у Рівненській області у селищі Клесів. Регулюють проїзд до незаконних копалень. За даними правоохоронців, щодня там працюють близько 50 мотопомп. Бійці оперативного штабу вилучають їх по кілька на день, але повністю зупинити незаконний видобуток не в змозі. У кращому випадку старателі на деякий час припиняють роботи. Сьогодні Всесвітній день здоров'я. Цьогоріч у Всесвітній організації охорони здоров'я за мету обрали боротьбу з депресією. Наші кореспонденти підготували історію про дівчину, яку не зламала інвалідність. Мало того, попри обмежені фізичні можливості, Оксана Кононець зробила блискучу кар'єру моделі і тепер допомагає подолати депресію і жити наповну своїм друзям. Про зустріч з Оксаною ми домовлялися тиждень, бо її графік розписаний погодинно. Щодня купа зустрічей та фотосесій. З подругою вони готують благодійний фотопроект. Оксана усміхнена і радіє життю. Готується до нового образу. Стараюсь максимально, щоб яркості життя прибавлять. І тому, мабуть, це стан душі ярке ізначально. Майже 5 років тому дівчина випала з 5-го поверху. Через травму хребта її паралізувало. Самостійно координувати рухи своїх рук і ніг вона не може. Вона потрясающе відігрує всі образи лицом. Я не зустрічала більше моделей, які могли б це так професіонально, так класно робити. Ми провели з дівчатами увесь день. Макіяж, зачіска, костюми. Оксана каже, майже не стомилась. За фахом вона візажист. Улюблена справа тепер додає їй натхнення не просто жити, а й бути за приклад. Я участвувала в сентябрі в всеукраїнському конкурсі красоти серед дівчаток на колясках. І пощасливилась мені стати побідительницею. Затем часто почали спрашувати, що ти полезного зробила. І завжди думала, потрібно щось для суспільства зробити. Чому б не показати красоту наших дівчаток на колясках? Ми не хуже, ми нічим не уступаємо. Так народився благодійний фотопроект, який зараз готують до презентації. Наприкінці травня 12 дівчат з обмеженими можливостями з різних міст України на фото покажуть свій стиль життя і абсолютну відсутність депресії. Образи вийшли дуже різні. У нас є дівчинка-телеведуча, є дівчинка-мама, є дівчинка-режисер, є дівчинка-шопоголік, є дівчинка-спортсменка. Часто ми можемо по-другому відноситися, да, к людям з обмеженими можливостями. Але насправді, от, во время общения я не увидел чего-то, какой-то ограниченности, да? Зачастую много людей, які більш обмежені в голові где-то. Лише наприкінці фотосесії Оксана зізнається, у неї все болить. І знову з посмішкою на обличчі, щоб не зіпсувати макіяж. Будто або утюг ко мені приложили, або ожоги, от такі сильні болі, к сожалению. Я все время круглосуточно нахожусь під обезболивающими таблетками. Оксана мріє потрапити на обкладинку улюбленого журналу і стати відомою на увесь світ, щоб врятувати таких, як вона. Так її саму колись врятувала історія відомої американської фотомоделі на візку. А ще завдяки соціальному проєкту хоче зібрати гроші, щоб купити новий тренажер у Київський реабілітаційний центр для інвалідів. Анна Демиденко, Андрій Кузнєцов, новини телеканал «Інтер». Життя після раку. Жінки, які побороли цю страшну хворобу, об'єднуються в спільноти, аби допомагати іншим. Окрім благодійності, дають поради та навіть опановують професію реабілітолога. А до Всесвітнього дня здоров'я діляться своїм досвідом. Вона вже стоїть, вона чекає. Прости, пожалуйста, що ми задержались. З двох сторон.
Привет. Привет. А мы с палками сегодня. Да? Смотри, ты еще не уходила с палками? Нет, ну сейчас пройдем. Да? Вони називають себе феніксами і не пропускають жодної нагоди зустрітися. Їхнє спілкування почалося в інтернеті, у соцмережах. Але вже незабаром вони змогли зустрітися і порадитися. Сотні учасників інтернет-груп – жінки, які побороли рак. Їхня мета – допомогти іншим реабілітуватися після хвороби. Сьогодні в Україні таких мільйон, говорять організатори допомоги онкохворим. Люди іщуть, людям це дуже потрібно, а найти не могут. Государство никаких таких не дает путей. Никто не рассказывает, что там можно пойти, допустим, в какую-то психологическую помощь получить где-то. Этого нет в стране. Щоб викреслити діагноз зі свого життя, Ользі довелося продати бізнес. А потім вона з головою поринула у допомогу іншим онкохворим. Один із нещодавніх проєктів – виставка фотопортретів. Майже 40 жінок зі своєю історією і діагнозом. Ольга розповідає, тепер їх є кому підтримати. Я стала просто публично использовать любые, абсолютно любые площадки для того, чтобы, во-первых, помочь собрать себе деньги, потому что у меня была агрессивная форма, и без определенного препарата, который стоит очень дорого, я бы не справилась. И в тот момент я поняла, что спасти одного человека можно, но надо постараться помочь всем остальным. Такий же шлях для себе обрала і Етері. Їй самі, її матері та молодшій доньці теж свого часу поставили діагноз онко. Та це не завадило їй боротися. Сьогодні вона займається з онкопацієнтами скандинавською худою. Я вот, сразу вам скажу, в 60 лет я поступила в университет. И сейчас учусь, получаю второе высшее по специальности физическая реабилитация. То есть мне очень хотелось понять, как устроен человек, чтобы с помощью вот действительно физических упражнений принести ему пользу. Ці жінки не прагнуть визнання. На питання, навіщо їм усе це, відповідають. Все это мы делаем для того, чтобы люди, которые здоровые, которые вокруг нас, щоб вони просто перестали боятися діагнозу. Анастасія Старовойт, Сергій Коваль. Новини. Телеканал «Інтер». Ще трохи міжнародних новин. Російські слідчі з'ясували причину вибуху поблизу школи в Ростові-на-Дону. На їхню думку, інцидент стався через побутовий конфлікт. Зловмисник посварився з постраждалим, тож виготовив саморобну бомбу, замаскувавши її під ліхтарик. Нагадаю, 6 квітня сторож школи виявив пакети з ліхтариком. Коли відкрив його, вибухівка здетонувала. Чоловікові відірвало кисть однієї руки і три пальці на іншій. Зараз він у лікарні, а зловмисника затримали. Понад 700 мігрантів урятували судна гуманітарних місій біля берегів Лівії. Біженці дрейфували на семи переповнених гумових човнах у Середземному морі. Цього разу минулося без жертв, а від початку року на шляху до Європи в морі загинули близько 600 втікачів. Понад тонну кокаїну виявили бельгійські правоохоронці в Північному морі біля узбережжя Брюгге. Першими підозрілі пакунки, що дрейфували в морі, помітив екіпаж данського корабля. Він поінформував берегову охорону. Виловлені 25 мішків наркотиків оцінили у 60 мільйонів доларів. У поліції підозрюють контрабанда з Колумбії. Зловмисники скинули вантаж у воду, щоб пізніше забрати і перевезти на берег невеликими човнами. Острів Несвободи. Увійти до книги рекордів Гіннеса кубинцеві завадила поліція. 53-річний Фелікс Гірола планував проїхати вулицями Гавани на найбільшому у світі велосипеді за вишки 7,5 метрів. На вулиці вже зібралися глядачі, втім в останню мить поліція не дозволила проїзд, мовляв, це може становити небезпеку для інших. Попередній рекорд належить велосипедистові зі Сполучених Штатів. 4 роки тому він проїхав на велосипеді за вишки 6 метрів. Цікава історія. Поліцейський у Норвегії і поліцейський, а ще дипломат, охоронець і третейський суддя у вирішенні конфліктів між оленярами. Чому так? Дивіться далі в сюжеті. Оленяр Матіс Андреас ще здалеку помічає снігохід з флуоресцентними смугами і сам відходить поговорити з полісменами. Тут, далеко за полярним колом, патрульні служать і дипломатами, і новиннярами, і охоронцями. Взимку їхня робота особливо важлива. Раз по раз спалахують конфлікти між фермерами за пасовиська. У сезон, коли бракує кормів для оленів і пасовища виснажені, тварини можуть перейти на випас сусіда. І ситуація ризикує вмить загостритися. Селяни зі східного району прийшли сюди, щоб зайняти наші пасовища у самому центрі центрального заходу. Вони напали на мого дядька з чимось на кшталт заточки. Лопарі не завжди погоджуються на мирний та чесний розподіл полів. Образи, погрози, викрадення худоби, буває навіть доходить до стрілянини.
Самі полісмени кажуть, головне не допустити, щоб крайня північ перетворилася на дикий захід з фільмів вестернів. Фермери задоволені, що поліція функціонує у таких віддалених районах, що ми патрулюємо територію, де вони працюють. Наша головна мета – переконатися, що тут безпечно і можна спокійно виконувати свою роботу. Вартові Оленярського краю зауважують, більшість конфліктів на крайній півночі спалахують саме через тварин. У решті ситуації – лопарі, взірцеві громадяни. Людмила Панасюк, новини, телеканал «Інтер». В Індії громадськості показали дівчинку, виховану мавпами. Їй близько 12 років. Знайшли її лісоруби ще у січні. Тоді дитина не вміла говорити, пересувалася на чотирьох, їла просто з підлоги. Нині, кажуть, починає ходити на ногах, їсть по-людськи, але говорити не може. Поліція перевіряє повідомлення про зниклих дітей, щоб встановити особу знайди. Незвичний злодій трапився рибалкам у Башкирії. Двоє чоловіків вудили рибу, коли до них наблизилася лисиця. Мародій запропонували рибу, але гостя замість неї хопила вудку і втекла. Пограбований під сміх товариша погнався за нею, втім, чи зміг повернути свою снасть, невідомо. Українець Олександр Палешенко виграв золото чемпіонату Європи з важкої атлетики в Хорватії. У ваговій категорії до 85 кіло 23-річний спортсмен переміг у ривку. У поштовху він посів друге місце, а у підсумку випередив суперника з Росії. Олександр виграє золото європейшості вже другий рік поспіль. П'ятдесят тисяч писанок та майже 600 велетенських мальованок уже завтра можна буде побачити в самому центрі столиці в Києві. Протягом двох тижнів відбуватиметься всеукраїнський фестиваль писанок. За приготуванням до масштабного великоднього дійства спостерігали мої колеги. Ось такі велетенські писанки організатори фестивалю відправляють майстрам-художникам в усі куточки країни. А такими вони повертаються до Києва, щоб протягом 16 днів створювати великодній настрій відвідувачам фестивалю. Авторські мальованки, візитна картка фестивалю. 374 таких шедеври красені розмістять на Софійській площі. Художникам довелось не лише попрацювати пензлем, а й фізично. Кожна писанка майже метр заввишки. Щоб засунути його сюди, довелось розібрати машину майже. О, таке воно. Це ж маленька дівчинка. І воно таке велике, це яйце. Отак. Кожен художник вкладав у своє творіння особливий зміст. Ганна на своїй мальованці зобразила дерево бажання. Можна загадувати бажання, де хочете, біля них. І мені здається, все має збутися. На фестиваль Ганна привезла не одну писанку. У мене ще дочка також, юна художниця, приймала участь. Писанка така молодіжна, мені здається. На ній дуже багато цыпляток. Такий пасхальний символ, дуже веселий. Охочих виставити авторську мальованку було близько тисячі. Обрали найкращих. Пощастило і маленькому Олексію. Впорався швидко, за тиждень. Але все ж зізнався, малювала вся родина. Ну, я, мама, ще там бабушка, много родичів. Створити власну писанку-мальованку вирішила і наш кореспондент Ольга. Її творіння – справжній космос, в якому вона зобразила маленьку людину. Щоб ми не забували і не зазнавали, що ми малесенькі, а навколо нас щось величне, щось надзвичайне, і ось воно справді має значення. Різноманітність стилів робить мальованки зовсім не схожими на традиційні українські писанки. Але організатори кажуть, саме цим і приваблюють відвідувачів. Минулий рік на нашій площі побувало більше 1,5 мільйона людей. Висновок, подобається. То, що вони різні, розмаїті, якраз і притягує. Крім авторських робіт, на фестивалі можна буде побачити 50 тисяч звичайних писанок, виконаних у різноманітних техніках – дряпанки, крашенки, різьблянки. Мрійники зможуть пройти крізь тунель бажань, дітлахи – побавитись на атракціонах, гурмани – спробувати паски. А вся Софійська площа буде охоплена різнобарвними стрічками. Їх приблизно 20 кілометрів. Відстань сягає звідси аж до краю Києва. Після фестивалю найкращі роботи поїдуть до Європи популяризувати українську культуру. Анна Колівошко, Андрій Кузнєцов, Олексій Шматов, телеканал «Інтер». Це всі повідомлення наразі, але ми продовжуємо стежити за подіями в Україні та світі. Наступний випуск буде в ефірі о 17:40. Не пропустіть, на все добре.